Про потрійне зіткнення, канал нелегальної міграції та стрілянину розповімо за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут Львів». В студії для вас працюю я, Анастасія Литвин. Далі у випуску ви почуєте також про таке. Пам'ятати свою історію. У Львові перепоховали останки політичних в'язнів, що загинули внаслідок репресій. Депутати Львівської міськради зібрались на останню в цьому році сесію. Їжа Чок Ернест. Таку книгу написала львівська лікарка, а виручені кошти скерує на допомогу онкохворим. Понад 500 нових хворих на коронавірус виявили на Львівщині. За минулу добу лабораторні центри провели 1393 ПЛР-тести, 555 виявились позитивними, серед них 389 львів'ян. Госпіталізували 162 особи. За даними облдержадміністрації, в стаціонарах Львівщини наразі лікують 1446 пацієнтів з COVID-19, 33 пацієнтів перебувають на апаратах ШВЛ. Ліжкова мережа області заповнена на більше як 38,5%, кисневе забезпечення – 79%. Загалом за період пандемії коронавірусну інфекцію підтверджено понад 60 тисяч осіб, померла 1747 людей, одужали 45 842 жителів області. Потрійне та смертельне автозіткнення. В селі Боянець легковик не розминувся з мікроавтобусом і вантажівкою. За інформацією обласного департаменту з питань цивільного захисту, водій Ford Fiesta не обрав безпечної швидкості руху, здійснив попутне зіткнення із вантажним автомобілем, наслідок чого легковик відкинуло на зустрічну смугу руху, де зустрівся з автобусом сполученням Сокаль-Львів. Внаслідок ДТП 30-річний керманич легковика загинув. Пожежно-рятувальне відділення за допомогою гідравлічних інструментів та засобів для видалення скла деблокували тіло загиблого з автівки. Також двоє пасажирів автобуса віком 20-21 рік отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. На момент зіткнення в транспортному засобі перебувало восьмеро пасажирів та водій. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення ПДР. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини подій. Канал нелегального перетину кордону із Польщею перекрили на Львівщині. Правоохоронці днями затримали 5 осіб, які намагались потрапити за рубіж в обхід пункту пропуску. Всі вони виявили жителями Південно-Східної Азії. Але з'ясували, що це лише перша група нелегалів, яка мала потрапити до Польщі в такий спосіб. Виявили, що канал перетину кордону організував 62-річний іноземець. За свої послуги він брав 1600 доларів з особи. Він також орендував для мігрантів дві квартири у Львові. Загалом чоловік збирався переправити дві групи по 5 осіб, серед яких троє дітей. Організатора затримали і проти нього відкрили кримінальне провадження, яке передбачає 7-річне позбавлення волі. А нелегалам загрожує адміністративна відповідальність та депортація. Наразі тривають слідчі дії щодо інших причетних до злочину. Нами встановлено, що вказаний іноземець на протязі 20 років займався контрабандою мігрантів на території Європи. Наприклад, у минулому році він вже затримувався правоохоронцями Албанії за вчинення аналогічного злочину, за що отримав умовне покарання. Пам'ятати свою історію. У Львові перепоховали останки політичних в'язнів, які загинули внаслідок репресій та в пересильній тюрмі на території міста. Нині всі людські кістки, що знайшли під час розкопок, перепоховали на Личаківському кладовищі. Більше про це далі в сюжеті. Вони віддали життя за батьківщину та совість. У Львові перепоховали останки політичних в'язнів, які загинули під час репресій у пересильній тюрмі номер 25, що була однією з найбільших у західному регіоні у 1944-1955 роках. Місце, де ховали тіла померлих, виявили поблизу вулиці Замарстинівської. Тоді до працівників музею «Територія терору» звернувся чоловік, який придбав там земельну ділянку і під час будівельних робіт наткнувся на це захоронення. Історики кажуть, що до місцевої пересильної тюрми відправляли людей різних. Це були й вагітні жінки з маленькими дітьми, учасники визвольної боротьби, священнослужителі та інші особи, які привертали на себе увагу радянської влади. І для них всіх був один вирок, фактично. Вони потрапляли в концтабори ГУЛАГу, де використовувалася як рабська сила на будівництвах Радянського Союзу. Так? Тобто, фактично, всі ці статті кримінальні, які нашим людям шили, це була одна мета – просто відправити цих людей в концтабори, щоб вони там працювали, і таким самим чином обезкровити національно-визвольний рух тут. Людей ховали таємно. Здебільшого люди гинули від катувань зі сторони працівників тюрми, антисанітарії та голоду. Бо зазвичай людям просто приписували різні злочини, щоб потім використовувати їх як робочу силу. Мене тільки з маминої сторони 18 чоловік вивезли в Сибір, а повернули ще п'ятеро. Розумієте, кістки, отакі на кістки тільки там в Сибірі.
лежать під якимось кедром чи під березою. І сьогодні ми бачимо, нема ніякого ні покарання, ні нічого. Скільки крові пролято, і далі люд всього світу не може зрозуміти, що його чекає далі. То неможливо, щоб так людина людину не стимла ні за що, ні про що. Історики кажуть, що основною проблемою є те, що останки людей, які виявили на тій ділянці, неможливо опізнати. Ми не знаємо, як цих людей звати. Ми не можемо повідомити їхнім рідним, близьким, що вони тут поховані. Це є безіменні люди. І ми не знаємо тому, що, на жаль, на 30-му році Незалежності архіви не є до кінця розкриті. Очевидно, що були списки людей, які померли на пересильній тюрмі, яких ховали, тому що це було спецкладовище таємне. За 4 роки розкопок виявили останки приблизно 430 осіб. Відтепер жертви радянського режиму лежатимуть поблизу з побратимами на Личаківському цвинтарі. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Стрілянина на Львівщині. В селі Розваді Миколаївського району місцевого жителя поранили з пневматичної рушниці. З інформацією поліції, причетний до цього 44-річний чоловік компанії своїх товаришів розважався, стріляючи з пневматичної рушниці по різних цілях. При цьому одна з кульок влучила в перехожого, якому медики в подальшому діагностували травматичне поранення передпліччя. За фактом хуліганства слідчі відкрили кримінальне провадження. За скоєне зловмиснику загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. Також правоохоронці вилучили пневматичну рушницю, з якої стріляли та скерували її на експертне дослідження. Досудове розслідування триває. Вирубка дерев. На Самбірщині поліцейські викрили двох місцевих жителів, які рубали дуби та намагались вивезти їх з лісу. Незаконно зрубані колоди, а також автомобілі спеціально обладнані для трилювання та перевезення деревини правоохоронці вилучили. За цим фактом на чоловіків відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Іноземець розповсюджував наркотик під час відпрацювання на вулиці Ярошенка у Львові. Поліцейські виявили чоловіка, який, побачивши правоохоронців, почав помітно нервувати та різко змінив напрям руху. Копи провели поверхневий огляд 36-річного іноземця, який проживає у Львові, і вилучили в нього 64 поліетиленові згортки з порошкоподібними речовинами, зовні схожими на наркотичні, та скерували це на експертизу. На чоловіка відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 8 років позбавлення волі. Безоплатне харчування для школярів, припинення діяльності місцевих рад та розподіл бюджету. Депутати Львівської міськради зібрались на останню сесію в цьому році. Чи плідним виявили засідання, розкажуть наші журналісти. День ікс настав, далі немає часу відтягувати. Секретаря ради обрали, відтепер настала черга Львівської міськради за конкретними рішеннями. Першочергово на сесії почали вирішувати питання припинення повноважень місцевих рад та приєднання їх до Львівської ратуші, бо ж 31 грудня бюджети цих населених пунктів вичерпуються, відповідальність за ці громади лягає на Львів. Ми маємо мати розуміння, як ми функціонуємо на перехідний період, тобто на час реорганізації. То ці ухвали ми дійсно запустили процес реорганізації. Він полягає, крім того, що ми прийняли рішення, затвердження складу якраз ліквідаційних цих комісій. Основна правка і депутатів, яку вони були озвучені, тобто вони виявили бажання долучитися до роботи якраз тих комісій з припинення і включити в склад в тих комісій представників фракцій. Також у ході засідання депутати проголосували за те, щоб закупити у лізинг спеціалізований пожежний автомобіль для служби з надзвичайних ситуацій. Підтримали ухвалу, що передбачає безперебійне вивезення побутових відходів із території громади, а для школярів затвердили програму безоплатного харчування на наступний рік. Сьогодні ж ми, власне, затверджували програму безоплатного харчування для дітей та учнів у закладах освіти нашої Львівської міської територіальної громади. І тут йшла мова про категорії такі, як учні перших-четвертих класів та діти із багатодітних родин, які виховуються в садочках і навчаються в школах нашого міста. До пільгових категорій цієї програми внесли також дітей, батьки яких лікарі, які загинули у боротьбі з пандемією. Та наріжним каменем засідання стало питання бюджетне. Воно й викликало неабияку дискусію серед міських обранців. Одні бідкалися, що до кінця не розуміють, куди таки скерують гроші, інші нарікали, що багато важливих сфер функціонування міста залишиться без фінансування. Зі 100% коштів, які йдуть, програма складає лише 4%. Якщо, наприклад, є питання по книговидавню вчасно,
російсько-української війни. Я допрошу, що це таке. Деталізую зараз. Це є 18 премій, 6 номінацій, від 17 до 46 тисяч гривень. То що, ми йдемо на скорочення таких програм? Абсолютно нормально, коли нові депутати в новій каденції роблять інвентаризацію всіх програм, прийнятих до цього часу попередніми скликаннями. Ми залишаємо стрічку видатків, аби її не обнулювати, і ця програма не зникла взагалі. Відповідно, в січні місяці повертаємося в профільних і бюджетній комісії до роботи і говоримо, що на цю програму ми виділяємо таку суму коштів. Більше години дискусій, декілька оголошень перерви та міські обранці таки дійшли до спільного знаменника і проголосували у цьому році за бюджет на 2021. Валерія Паненко, Юрій Ворський, «Правда тут», Львів. 2020 запам'ятається суспільству як надзвичайно важкий рік. Пандемія, карантинні обмеження, фінансові проблеми та хвороба. Та навіть в цьому списку можна знайти позитивні надбання, такі як переосмислення життєвих цінностей чи піклування про власне здоров'я. Деякі медустанови розпочали стрімко покращувати якість надання послуг. Атестат ISO 15189. Невідомий для загалу, але для фахівців своєї справи – це досягнення, гордість та подекуди мрія. Адже саме така акредитація свідчить про те, що лабораторне дослідження схвалено на найвищому міжнародному рівні. До такої цілі прямувала й команда приватної клініко-діагностичної лабораторії «Медіс». Це може бути дороге, гарне обладнання, плюс висококваліфіковані фахівці. А от то, що немає гарантії, що результати будуть правильні. Мусить бути система. І от саме сертифікат 15189 і регламентує компетентність і якість, а значить і достовірність лабораторних послуг. За понад два десятка років роботи отримання такого атестату було ціллю та мрією усього колективу, пояснює керівник. Для цього усі злагоджено навчалися та самовдосконалювалися впродовж 4 років. Ми не брали якихось шаблонів. Ми не переписували, ми не перекладали якихось чужих документів, ми вчилися, ми запрошували експертів, ми запрошували тренерів, що торкається сертифікації і стандартизації, і створювали відповідні свої процедури, свої процеси описували. Це взагалі складний процес, але готувався цілий «Медіс». Кожен відповідав за свій напрямок роботи, всі відчували персональну відповідальність. Ретельно підготовлена документація й алгоритм дій, якість реагентів, обладнання та компетентність працівників. І це лише половина критеріїв, за якими перевіряють та надають відповідну акредитацію. «Медіс» всі люблять за якість, в першу чергу. Атестат про акредитацію вкотре підтверджує цю якість і підтверджує те, що наші пацієнти можуть бути впевнені в тому, що їхній результат буде достовірним. Він буде точним і він дасть можливість правильно поставити діагноз, відповідно довести пацієнта до стану здоров'я. Жодних компромісів щодо якості аналізів. І це найважливіше. Міжнародний стандарт якості ISO 15189 клініко-діагностичній лабораторії стосується гематологічних досліджень венозної та капілярної крові та біохімічних досліджень сироватки венозної крові. А це переважна більшість затребуваних лабораторних досліджень. Проте на цьому зупинятися «Медіс» не збираються, адже попереду акредитації інших методик, кажуть фахівці, і дотримуються девізу «Жодних компромісів щодо якості аналізів». Ми не тільки стандартизував свою роботу згідно європейських норм. Ми не тільки отримали сертифікат, я би сказав, що ментальність в нашому колективі, наших працівників, незалежно від віку, від досвіду і далі, абсолютно змінилася. До слова, пальма першості в отриманні такого атестату якості на Західній Україні серед приватних лабораторій належить «Медісу», тоді як загалом в Україні таку акредитацію мають лише 15 лабораторій. 28 функціональних медичних ліжок, декілька диванів до зали очікування, 10 мішків одягу та ще чимало медичного обладнання. Лікарня швидкої допомоги отримала волонтерську допомогу від Червоного Хреста. Всі ці речі їм передали з нідерландської клініки. Зазначимо, що лікарня швидкої цьогоріч капітально взялася за оновлення ліжкової мережі, щоб створити комфорт своїм пацієнтам, втім потреба й досі є. Ще близько 500 радянських ліжкомість потребують заміни.
Лікарня на 1000 ліжок зараз має в зв'язку з ковідом 1300 ліжок. Було вирішено повністю оновити ліжка на функціональні. Вже дуже багато було привезено гуманітарної допомоги, яку ви бачили перед цим. Нам ще треба половина ліжок замінити на нормальні, на функціональні ліжка з нормальними матрасами, щоб пацієнту було комфортно у нас перебувати. Налагодження зв'язків з Нідерландами тільки почалося, і в майбутньому, я думаю, що не тільки в лікарні швидкої допомоги, ми ще будемо в інші лікарні міста Львова і області гуманітарні вантажі надсилати. Будемо співпрацювати, я надіюсь, не тільки з Нідерландом, королівством, можливо, і з німецьким Червоним Хрестом. Іжа Чокернест. Книгу під цією назвою написала львівська кардіологиня Ірина Шатинська. В основі сюжету історія про те, як дітям, що потрапили в складну життєву ситуацію, долати труднощі. Частину коштів з продажу Ірина вирішила переказати онкохворим. Як підтримати благодійну ініціативу та де придбати книгу, розкажуть наші журналісти. «Їжачок Ернест. Проста дитяча книга та з непростим змістом». Видала її львівська кардіологиня та кандидатка медичних наук Ірина Шатинська. В основі сюжету – історія про те, як долати життєві труднощі. В першу чергу, каже авторка, цим виданням хотіла підтримати тих, хто зіштовхнувся з важкою недугою. Я лікар за фахом, я, звичайно, дуже добре знаю, що якщо трапляються якісь в родині онкологічні захворювання, тоді це все лягає фактично тягарем важким на плечі родичів, на плечі самого хворого. Працювала над книгою Ірина близько півроку. І вже напередодні Миколая вийшов її перший тираж – 1000 примірників. Дитячі розповіді у виданні навчають юних читачів співчувати та допомагати тим, хто опинився у скруті. Якщо ти стикнувся з непростою ситуацією в житті, що обов'язково треба ділитися своїм горем, обов'язково хтось тобі прийде на допомогу. Так само інший аспект – це знову ж таки підставити плече другові, не критикувати тих, хто відрізняється якимсь чином від тебе або від інших людей. Назвала книгу Ірина неспроста. Ім'я їжачка – це ім'я її сина, який зробив вагомий внесок у створення першого доробку. Я допомагав їй малювати і вибирав колір. Це я тут допомагав. Тут допомагав. А тут якраз оцей грибний дощик, ми зобразили, що грибочки ніби падають з неба. От діти дуже їм це подобається, ця історія, правда? І ще я допомагав отут робити. Він має дуже-дуже гарне таке бачення і мені допомагає в кольороподілі. Так, йому дуже легко дається змішування кольорів. І от, наприклад, мені це набагато важче. І він завжди мені підказує щось і дає якісь настанови. А я прислухаюся, тому що ця книга для дітей. Допомогти важкохворим авторка вирішила не лише духовно, а й матеріально. Так рішення скерувати кошти з продажів потребуючим відразу спало їй на думку. Є такий фонд благодійний «Таблеточки», його всі, напевно, дуже добре знають, який допомагає, дуже багато допомагає дітям у скрутній ситуації та їхнім батькам пережити такі важкі часи. І так само є інший благодійний фонд «Варто жити», це для дорослих вже. Кожному з тих фондів ми віддаємо відсоток з продажів 10%. І оскільки книга припала до душі читачам, в планах у Ірини видати ще один тираж, а згодом записати й аудіоверсію. Ірина Ткачук, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Такими були головні новини Львова і області станом на цю мить. Дякую, що залишаєтесь з нами і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут.